Олександр Середа – лікар-стоматолог в одній із запорізьких клінік. Працює 3 роки. Каже, лікував різні випадки, займався протезуванням та хірургією. Після 24 лютого разом із колегами почав лікувати військових на безоплатній основі. Да, я приймаю воєнних, дуже багато за останнє час побували воєнні в цьому стоматологічному кріслі. В основному обращались з проблемами частичної адентії, тобто потеря частичного, розрушеності зубів. Воєнний може і витримувати нагрузку фізичну велику, але для них укол – це як щось з чимось. Вони дуже сильно переживають, дуже сильно бояться, і коли ти робиш навіть інфільтраційну анестезію, вони прямо аж вжимаються в крісло, і для них це, мабуть, тяжке випробування. За словами Олександра Середи, завдання лікаря-стоматолога – не лише лікувати, а й попереджати руйнацію зубів навіть в умовах бойових дій. В воєнних умовах їм дуже тяжко чистити зуби і слізити їх поверх рта. Но ми їм даємо рекомендації за уходом поверх рта, що до прийому пищі твердої. І знаходимо компроміс, несмотря на ситуацію, і стараємося хоч як-то їм допомогти. Олександр Середа каже, професію лікаря-стоматолога обрав не випадково. Ми як-то в 10 класі отець посадив мене перед собою, говорить, в своє час мені батьки не змогли дати образування, але я тебе дам будь-яке образування, яке ти захочеш. Вот. І ми вибирали, акцентували своє внимание із юриспруденції щось. Вот. Думали, либо юрист, либо суддя. Либо в медицинской сфере. Так как у меня дядя стоматолог, вот, я приехал к нему посмотреть, поассистировать на полдня и понял, что стоматология мне очень близка. За словами Олександра Середи, за майже рік спільної роботи з колегами вдалося повернути посмішку 300 військових. Безоплатно приймають у клініці і переселенців. Анна Червата, Геннадій Корчаненков, Суспільне новини, Запоріжжя.